10 вересня в обласному центрі близько 30 автівок виїхали на автопробіг. Захід приурочили 500-річчю реформації. Це політично-духовний та суспільний рух, який символізує оновлення та повернення до першоджерел. Із учасниками автопробігу спілкувалась Тетяна Юхта. Рухаюсь з міста Мирноград і доїхав на даний час до міста Сум. Їду через міста Донецької області, Харківської і Сумської. Далі ми їдемо на Чернігів, а з Чернігова вже до Києва. Одночасно рухається 6 різних напрямків з усіх куточків країни до міста Києва. Олександр їхатиме лише Сумами з сином. Ми всі хочемо перемін, і у нас як-то не виходить. 500 лет назад в Германии началась эта реформация, когда люди изменились. Хотелось бы, чтобы в нашей стране люди тоже изменились. Но изменять нужно не правительство, менять нужно не Верховную Раду с одной на другую. Менять надо сердце, а сердце без Бога изменить невозможно. Именно здесь объединяется вся Украина. И как марафон такой, знаете, автомобильный марафон. Об'єднуються всі міста, і віруючі люди об'єднуються теж. Перед виїздом – настанови від патрульних. Йдемо колоною, машина – одна машина за іншою. Всі водії включають ближній світлофар, так як іде колона. Ніяких випереджень, ніякого там кроку вліво-вправо. Від мануфактури учасники автопробігу мають проїхатися кількома вулицями. Поїдуть проспектом Лужпи, вулицею Героїв Крут, далі Горького, Петропавлівською. Кінцевою точкою їхнього маршруту буде Майдан Незалежності. Тетяна Юхта, Сергій Сурков. На часі новини. Автопробіг завершиться 17 вересня у Києві. Того дня до столиці з усієї України мають з'їхатися автолюбителі, щоб відсвяткувати День подяки. Зазначу, в Україні 500-річчя реформації відзначають за указом президента. Цитую, з метою визнання вагомого внеску протестантських церков і релігійних організацій в розвиток релігійної, культурної і соціальної сфери України, вияву поваги до їхньої ролі в українській історії та становлення незалежної держави. Кінець цитати.